Привіт всім любителям технічного творчества. З вами є Коля Суб 2101. Він же Ніколай Супрун, він же автор майстерні широкого профіля. Сьогодні в нас буде робота над ошибками. Коли я робив глушитель в предыдущому відео, там де-то воно є у себе, то там в коментарях багато народу написали, тому, що глушитель відпаде. Я не думав, що він відпаде, але він таки відпав. 200 км воно все від'їздило і тепер дало тріщину по лівому кронштейну кріплення. Зараз треба його знімати і розбиратися, що до чого і як поступити далі. Ну, чого-то глушителі на всіх Т3 відпадають. Що тут трясе дізеляка їх дуже безпощадно і не спасають ні подушки, ні рідні, ні нерідні. Треба знайти виходи з положення. Кстати, я тут вчора прожектор собі підсипив. Так набагато лучше, конечно, если хотя бы видно, где машина стоит. Так. Ситуация серьезнейшая, чем я думал. Ось трещина одна по изгибу, вон трещина другая. Вот такая вот печаль. Там как раз, в принципе, отверстие попало. Ну, а там отверстия не было. И оно начало его рвать. Кстати, десь он дуть начал. Итак, разбор полетов. Что надо сказать? А надо сказать, что это мое уплотнение с такой ступенькой на флянчикове очень даже работает. Прорыва газа нема. Вот черное. Черное там, где немає колечка прокладки. А тут частенько. Так, тут швы не порвало. Даже які вони не страшні. Вот тут сифоны. И тут сифоны. Ну, в принципе, это ожидаемо. Там что-то с трубой не лады. Надо и по идее заварить. Вот тут уже я його обрізав стару пластину, і воно почало сифонити, треба заварити. Потім, отут от якісь точки, мабуть, цьому глушителю капець. Що, в принципі, ожидаємо, ну да ладно. Треба прийняти рішення по цій банці. Можна, в принципі, оставити її в качестві іспитательної, подивитися, отработати технологію. Ну, подивимося. Да, оце от. Оце от мої гнуті пластини, кронштейни. Тут тріщина пішла, і тут тріщина понад сваркою. Ну, ситуація усугубилась тим, що тут є отверстие, тобто, і старої, прошлої житті. Так, а як воно було? От так воно було. І так, сьогодні я попав в автомагазин. І був я там ще й вчора, інстільки штук, і дивився різні салінблоки, резинки, думав, що ж зробити підвеси. І, звісно, вполне логічно. Я вибрав отакі от резинки от автомобіля «Газель». Так що, наша задача сьогодні середа, до неділі зробити машину з глушителем з усим. Бо неділю будуть у нас шашлики і будемо їхати бусільдою. Така у нас вже традиція є. Кстати, трохи про розміри цих подушок. Ширина 47 мм. Так, а длина 70 с копейками. Діаметр отверстия, тут 12,5, воно овальне, ну, тут 11,5, в общем, воно что-то в районі 12, сложно сказать, це все-таки якийсь поліуретан или резина. Ширина, ширина 18 мм. Ровненько. Ну, в общем, так. Такі от розміри. В общем, оце отак от стоїть глушитель. Я його спеціально вимостив. Орієнтувався он по тим отверстиям, щоб вони були вертикаль. Значить, оце так глушитель стоїть. Ага. Що роблять люди? Вони приміняють отакі резинки. Ну, це я в одному місці бачив, якщо чесно. Приварюють отут петлю. Отак от резинка, з цієї сторони резинка, воно підвішене, тут петля до подрамника двигателя і тут до лівої сторони подрамника. І вроді як воно їздить, вроді проблем немає. Ряднини підмощені, холодно, капець, ой, охота то пущені волі. Да, глушителю торба, він дирявий, але тут наша задача отработати технологію. Щоб воно не відпадало. Так, що з ними робити? Та було б класно, так от би я поставив, би приварив. Ну, боюся, що пальці, які розігріті теплом глушителя, будуть ці резинки портити. Що ж робити? Що ж робити? Підв'язуватися до
Ай. Подвеса двигателя. Ну да, конечно, интересный вариант. Настільки правильний, непонятно. Вот так вот смотрится саморобна подушка. Но все равно воно мені не нравиться. В итоге ходю кругами, возвращаюсь до ідеї про підвес. Так як бачив в одному місці в інтернеті. З помощью цих подушок. Це треба викрутити болти подрамника двигателя. Якщо один болт подрамника двигателя я викрутив, то на тій стороні він не йде. Прийшлося для цього, щоб його не обірвати, щоб добратися, попшикати ведешко, зняти бампер. Бампер кріпиться до фаркопа стандартного. Отак от, казалось би, один глушитель. Скільки мороки з ним, це біда просто. Щоб закріпити подушки, зробив два таких от уголка. Так, от це був уголок 50-ка. Тут осталось 50. От плоскості до отверстия 35 мм. Тут от плоскості 25 мм. Хвостик отрізаний. Ширина 30 мм. Отверстия діаметром 8,5. Зараз буду пробувати прикручувати їх. Отак от воно виглядає знизу. Зараз буде встановлена ця резинка. І зроблю... А, не видно освіщення. І зроблю пластину завтра під приварку до глушителя. Во, отак от воно виходить. Остається сюди зробити таку пластину з отверстием під болт. Кстати, там під болт я намотав ізоленти тряпчаний. Ну, трошки читерствую. В дальнейшем треба буде втулку зробити. Внутрішній 8, наружний 12. А це я вже сверлю пластини, які будуть приварюватися до глушителя. Ответна часть для того, щоб подушку вони тягнули. Кстати, благодаря суперподгону від Сергія Асєєва тепер можна сверлити як людина. Ну просто шик. Отакі от пластини будуть приварюватись до глушителя. Полоса 30-ка, ширина 30 мм, повна длина 105 мм, розстояння між центром отверстия і оцим торцом 90 мм. Подбирається в зависимості від глушителя. Напомню, у мене глушитель УАЗовський, вже старенький. Я хочу його докатати і попробувати такі технології. Якось отак от воно повинно бути. По отверстию почти попадає. Тут треба буде цей угол зрізати. Він тут без понту. Ну і там приварим. І можна буде іспитувати цю штуку. Якраз завтра мероприятие. Якраз повод з'їздити на іспитання. Приварені точки, як показує практика. О, точки видержали. О, краш-тест. Точки видержали, не видержав сам метал. А ось і друга сторона. Я тут особо не старався, якщо чесно, то що, ну, смисла нема, він гнилий, його під заміну. Тут вопрос в тому, скільки він ще видерже і наскільки будуть видержувати подушки. Оце ми з вами і провіримо. От уже глушитель на місці. Що треба буде обов'язково зробити? Обов'язково сюди зробити проставки, втулки. Наружний діаметр 12, внутрішній 8. Ширина приблизно 16-17 мм. Бо якщо болт трохи не дотягнутий, то починатися котіти. Гайки обов'язково самоконтрюваші є. Тут точно та сама ситуація, за ісключенням одного нюанса. Ой. Там вон прийшлося намастити шайб, щоб резинка рівно стояла. Трохи десь що-то трохи промахнувся. Ну та ладно, то мелочі. В общем, якось так. Глушитель на місці. Висить, грає. Ну тепер подивимося, що отпаде через скільки. Реальний кілометраж. Можна робити ставки, що отвалиться, либо сломається далі. Да, інтересно, скільки кілометрів хватить тих резинок. В плані модернізації можна їх обтягнути якоюсь стяжкою, можна якоюсь проволочкою. Ну, со временем воно все покаже. На цьому все. Всім спасибо за внимание. З вами був дядя Коля, Суб 2101 і Volkswagen T3.